На одну ніч Хмельницька юнацька бібліотека відкрила двері перед молодими і креативними тим, хто взяв участь у квесті «Ніч у бібліотеці». А таких назбиралося близько трьох десятків. Ми знаходимося зараз на заході «Ніч у бібліотеці». Мене він просто одразу зацікавив, тому що все, що стосується літератури, книжок, поезії, нових знайомств, нових людей нашого міста, мені зараз дуже цікаво. Це по-перше. По-друге, бібліотека – це цілий всесвіт. Мені хочеться вернутися в ті часи, де я справжня. І от бібліотека, книжки і вся ця атмосфера мені це дарує. Спочатку сформували команди, а потім розгадували різноманітні завдання за книгами. Грали в ігри, пили каву, спілкувалися. А далі – пізнавальна екскурсія нічним Хмельницьким. В ролі екскурсовода я виступала вперше за той час, що ми гуляли вулицями нашого міста. Я зрозуміла, що насправді історія свого рідного Хмельницького, мого рідного Хмельницького, надзвичайно багато, різноманітна і ховає в собі дуже багато ще невідкритих особисто мною таємниць, тож це стало чудовим приводом для її поглибленого вивчення. Я дуже задоволена тими учасниками, які прийшли на наш захід, тому що вони дуже цікаві, вони дуже активні, і зараз при проходженні квесту вони це доводять всіма своїми зусиллями. Я просто вражена, наскільки можна так швидко на все реагувати і так здогадуватися. З такими людьми цікаво і варто працювати. Акція «Ніч у бібліотеці» відбулася у Хмельницькому вперше, але має всі шанси стати традиційною, запевняють організатори. Слонік.